кросфіт об'єднує в собі багато різних видів спорту. І тому це як такий, можна дійсно сказати, що багатофункціональний взагалі від спорту. І він дуже добре загартовує витривалість. А витривалість – це перше, що потрібно для патрульного поліцейського. Тому що догнати злочинця. Реформа Національної поліції не тільки внесені служби, в зміні однострою, в зміні підходу взагалі розуміння поліцейських і співвідношення громадянин, суспільство та поліцейський, який захищає порядок. Але й побут поліцейського повинен також змінюватися. Ми будемо намагатися шукати виходи і кожному обласному управлінню або кожному територіальному підрозділі ми будемо сприяти створенню такого рівня фізичної культури.